Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі до новин. Починаємо з ситуації на сході України. А ситуація залишається напруженою. Внаслідок обстрілу бойовиків неподалік Красногорівки загинув військовослужбовець Збройних сил України. Ще четверо захисників отримали поранення. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. По позиціях у районах населених пунктів Павопіль та Красногорівка противник вів вогонь з гранатометів і кулеметів великих калібрів, а по опорних пунктах поблизу Новоселівки 2 зі стрілецької зброї. Поблизу Павополя та Мар'їнки діяли ворожі снайпери. На Донецькому напрямку, по позиціях поруч Авдіївки, ворог гатив з артилерії калібру 122 мм, мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів різних систем та великокалібрних кулеметів. По опорних пунктах поблизу Миронівського ворог вів вогонь з мінометів калібру 82 мм, озброєння бойової машини піхоти, гранатометів та кулеметів великих калібрів. По оборонцях Зайцевого та Кам'янки противник застосував 82-мм міномети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. За минулу добу підрозділи противника 52 рази відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. І далі до інших новин. Проблеми та перспективи розвитку військово-патріотичного виховання молоді у південному регіоні України обговорили в Миколаєві. Представники різноманітних громадських організацій зібрались за круглим столом в стінах облдержадміністрації. До Миколаєва з'їхалися представники з Одеси, Херсону та Києва. Семінарна рада, орієнтована на сприяння розвитку і зміцненню патріотичного руху серед молоді, відбувся в рамках масштабного фестивалю національної бойової традиції «Козацька слава». Запрошені представники освіти, запрошені представники військкоматів, запрошені представники військових частин. І тут знаходяться всі основні організації, які займаються військово-патріотичним вихованням по Миколаїву, Миколаївській області, а також представники державних структур. Враховуючи поточну ситуацію в Україні, усе більшої актуальності набуває виховання молодого покоління, почуття патріотизму. Ми спочатку нашу молодь виховуємо бути свідомою, розуміти, як кажуть, поважати свою культуру, традиції, знати свою історію детальну, ту історію, яка вона справді повинна бути. Ну і фізично розвиватися, розвивати свої лідерські здібності, ну і готувати, мати якісь початкові військову підготовку. Під час другого етапу фестивалю юні патріоти будуть відпрацьовувати ті навички, що використовуються в військових частинах Збройних сил України. Ми допомагали зробити на завтра по ОСУ перешкоду для дітей, щоб вони там попрацювали трошки з пневматичною зброєю, там з макетами гранат, пройшли інші там випробування. А вже на завершальному етапі, який відбудеться 2 травня, на юних патріотів та глядачів очікують змагання з козацького бою та боротьби. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Охорона праці очима дітей. Саме під такою назвою відбувся 6-й всеукраїнський конкурс дитячого малюнку. Співробітники управління Держпраці в Миколаївській області урочисто нагородили переможців обласного етапу. Близько 400 дитячих малюнків з усієї Миколаївщини. Саме така кількість робіт надійшла на цьогорічний конкурс. Організатори заходу запевнили, цей показник рекордний. До того ж, розширилась і тематика. Практично всі малюнки були присвячені темі охорони праці та промислової безпеки. В цьому році були малюнки, які нас дещо вразили, тобто це було за тематикою охорона праці в вугільній промисловості, в деревнообробній промисловості, в сільському господарстві, а і також погляд дитячими очима на охорону праці, очима, так би мовити сказати, мультяшних героїв. Також було дуже багато таких малюнків. Роботи учасників члени журі оцінювали за 3 віковими категоріями. Наймолодшому – 6 років, найстаршому – 18. Після відбору малюнки відправили до Києва на всеукраїнський етап. Серед переможців – учениця братської загальноосвітньої школи Ольга Нєсвіт. З роботою «Тату, я чекаю тебе». Я спочатку геть не повірила, я думала, це якась шутка, а потім побачила на сайті там перше місце і дуже обрадувалась. Головна мета конкурсу – формування у дітей свідомого ставлення до правил охорони праці. І навіть самі батьки вже помічають зміни у поведінці малечі. Діло в тому, що коли дитина рисував, да, все-таки видно було, що дитина задумався над тим, що робить, і взагалі
Конечно же, нужно проводить эти конкурсы, потому что детки любых возрастов задумываются, что-то ищут, и во время того, как они ищут, ищут слоганы, складывают рисунки, сравнивают, они действительно думают над будущим и как себя уберечь и как кому-то что-то посоветовать. Такому конкурсу, як охорона праці очима дітей, маленькі художники радіють. Тому вони готові знову позмагатися за призові місця вже у наступному році. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась урочиста церемонія нагородження переможців 11-го обласного конкурсу «Краща миколаївська книга». Конкурс вкотре організовано з метою популяризації творчості місцевих авторів та діяльності миколаївських видавництв. На конкурс представлено 51 книгу, надрукованих протягом 2016 року у 8 миколаївських видавництвах. 33 незалежних експерти визначили краще серед представлених видань. Кожного року ми складаємо склад експертів, які оцінюють кожну номінацію, а їх 6 номінацій. До цих конкурсних комісій входять представники бібліотечних установ, директори бібліотек, філологи, вчені, видавці, тобто дуже багатий спектр людей. Привітали переможців представники обласної влади, вручивши лауреатам цінні подарунки. Ради сьогодні, що присутні на святі, хочу привітати переможців і зазначити, що з ними була проведена дуже важлива робота, тому що ті події, які в нас відбуваються, вони повинні висвітлюватися, вони повинні доноситися до людей, до нашого підростаючого покоління. Учасники конкурсу помітно нервували та з нетерпінням чекали на результат. Серед них не тільки відомі миколаївському читачеві письменники, а й молоді автори. Ожиданий побіди ні, є очікування, що я узнаю цікавих людей, можливо, навіть познайомлюсь з ними, узнаю о миколаївських новинках 2016 року і взагалі побуваю в цій літературній атмосфері. На конкурсі представують чималу кількість книжок різних форматів та жанрів – від науково-популярних видань до дитячих казок. Це книга для дітей, жанр фантастика, пригоди. Дуже багато там незвичайних речей відбувається. І книга зародилася в бібліотеці, центральній бібліотеці міста, дитячій. Так, і таке було прохання у дітей, тому що до того були казки. Було прохання написати таку книжку, яка була би великою казкою. За результатами відбору оголосили переможців у 6 номінаціях. Кращим навчальним посібником стала книга «Економічні розрахунки в природоохоронній діяльності», написана колективом авторів на чолі Сергієм Рижковим. Краще прозаїчне видання – розкази і повісті Сергія Галушкіна. Краще історико-краєзнавче видання – «Миттєвості війни» колективу авторів на чолі Сергієм Макарчуком. Кращою поетичною збіркою обрано «Скрипку Стовберга» Дмитра Кременя. Кращим виданням для дітей та юнацтва журі обрало «Солодкі кулінарні марва» та «Пригоди Ворохтуна, Даринки та Мирославчика в незвичайному світі дітлів» Інеси Завяло. А в номінації «Кращий літературний дебют» перемогу отримав Артем Куцелапський зі збіркою «Еволюція». Світлана Кльосова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Силами студентів та викладачів Миколаївської філії Київського національного університету культури та мистецтв вдалося організувати прем'єру унікального автентичного проєкту «Крізь минуле в майбуття». На відкритті заходу побували наші журналісти. Ініціатором створення проєкту стала кафедра культурно-дозвіллєвої діяльності університету. Однак загалом у автентичному українському мюзиклі «Крізь минуле в майбуття» взяли участь більше 100 студентів з різних спеціальностей. Проєкт сам по собі цікавий, проєкт дуже насичений різними видами мистецтва, тут і хореографія, драматичне мистецтво, театральне мистецтво, декоративне мистецтво, декорації виготовлено, музичне мистецтво. Складність була, напевно, тільки у тому, аби об'єднати це в якийсь один проект. Але взагалі не відчувалося складності у її реалізації. Основою мюзиклу стала українська література. Актори зіграли уривки з творів Григорія Квітки Основ'яненка, Олександра Довженка, Миколи Гоголя. Короткі театральні замальовки супроводжувались народною музикою, піснями і танцями. Саме таке поєднання дало можливість глядачам глибше відчути атмосферу мюзиклу. Танці, як би мені відчували живість і як би передавала вся енергетика танця на мене. Українську автентичність мюзиклу підкреслили використанням народних календарно-обрядових мотивів. Усі елементи постановки були згруповані відповідно до 4 пір року.
представлена українська народна творчість, в народній тематиці все розкрито. І я гадаю, що цей мюзикл – це найкраще відображення української культури. Українські пісні, танці, найвідоміші українські твори. Серед глядачів прем'єра мюзиклу викликала справжній ажіотаж. Зала була заповнена. Організатор та актори зазначили, що цей проект – спроба ще раз поставити акценти на українській ідентичності та наблизити усіх до національного, рідного, до того святого, що заховано в душі кожного. Не цураймося, признаваймося, не вагаймося. Вікторія Чернявська, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину в нас всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за новинами в Миколаєві та всій країні. Залишайтесь з нами та дізнаєтесь більше. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв. До побачення.